Всім привіт! Наймузичніший хіт-парад FMTV з найхітовішими кліпами вже в ефірі. Ви дивитесь найпопулярніший музичний телеканал країни OTV. З вами Андрій Юрець. Поїхали! Українець Олександр Кірєєв, який вже давно підкорив Москву, де працює і випускає свої нові хіти, сьогодні знову в нашому чарті на 10-му місці. Я вважаю, що його українським фанам треба щось зробити, щоб підтримати виконавця, наприклад, голосувати на порталі fmtv.com.ua. Только так, сделав шаг, оглянувшись назад, я ушел. Я не знал, что тебя потерял. Снова дождь, снова боль. И сыграв эту роль, я не выйду на бис. Я уже лечу вниз, подниму глаза и в отражение загляну. Что-то скажет мне, а я в ответ ему. Стою, небо на краю, я нежно обниму тебя, как южный ветер. Стою, у неба на краю, я так тебя люблю, одну тебя на свете. Співачка Максим дуже активно готується до новорічних концертів та корпоративів. Обіцяє обов'язково відвідати і Україну. Тим часом новий хіт співачки «Осколки» за тиждень піднявся на одну сходинку в чарті FMTV. Пропоную фанатам Максим активніше голосувати за кліп та тим самим зробити їй новорічний подарунок у вигляді перемоги в нашому рейтингу. Я тебе не умію любити, я тебе умію желати. Бесконечно с тобой быть, безупречно тебе лгать. Бесконечно с тобой быть, не встречаясь взглядом твоим. Я тебя не умею ждать, я верна измерениям иным. Ты любишь осколки, тебе надо немного. Моя душа сколько могла бы тебе отдать. Но если бы снова мне было бы больно, я знаю, насколько мне страшно тебе мечтать. Ты любишь осколки, что в них толку? Держи мою руку и рассвет встречай. Держи мою руку, здравствуй, утро. Записка и пудра, было в кайф, прощай. Хітовий трек і кліп на цей популярний сингл Ірини Білик та групи «Тік» можна назвати найромантичнішою піснею цього музичного сезону. «Не цілуй» співають популярні українські зірки та знають, що роблять. Кохання і справжні почуття розгораються на 8-му місці чарту FMTV. Тобі хотілося тепла, ти зігрітись хотіла, ти тулилась до його гарячого тіла. Намагалась бій серця його почути. А на ранах боялась до кору совісті. Але ми герої із різної повісті, де за сценарієм вранці нам разом не бути. Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш. Ти ж на ранок все забудеш, ти усе забудеш. Не кохай, не кохай, як не віриш у кохання. Дограє ніч остання, перша і остання. Найконцертуюча російська група Five Star Family дуже активно гастролює і в нашому чарті. Виконавці встигають і покататися по регіонах наших країн, давати концерти, виступати на телебаченні, а ще можуть запросто взяти і приїхати в Київ, просто побачитись зі своїми українськими фанами. І це відбудеться вже незабаром, та поки дивимося кліп у передчутті зустрічі. Казали, що розставлені всі точки і...
что сценарий написан давно. Пока в ее глазах небесной красоты не зажглась ярким светом любовь, а ее в сердце тук-тук-тук стучит быстрее, когда он просто смотрит ей в глаза. Уже не в силах стоп-стоп-стоп сказать себе, она бесповоротно влюблена. Сердце обманет вряд ли, и как бы она ни старалась играть судьбою в прятки, проиграла и не удержалась. Ночи без сна, мысли о нем, все на свете забыть и отдать, чтобы только быть с ним вдвоем. Это любовь, точно, она сдалась без боя, разорвав на сотни кусочков все сценарии, все свои роли. Не скажет, стоп, не сможет, дрожит, мурашки по коже, оставит ложное в прошлом, чтобы стать ближе к тому, кто дороже. Ночной, под небом и звездами, чувства опознаны, станет все просто и как никто другой. Он так сильно нужен ей, манит ее к себе, как миллион огней. И в свете луны, оставшись одни, понятно без слов, они влюблены. И в танце теней сплетение рук, а у нее в груди все тот же звук. А ее в сердце тук-тук-тук стучит быстрее, когда она лишь думает о нем. И так хотела стоп-стоп-стоп сказать себе, свои чувства спрятать за замком. А ее сердце тук-тук-тук стучит быстрее, когда он просто смотрит ей в глаза. Уже не в силах стоп-стоп-стоп сказать себе, она бесповоротно влюблена. Співак Денеро лише нещодавно увірвався в наш чарт, а вже показує дуже непогані результати для новачка нашого хіт-параду. Тим паче, що боротьба за лідерство на порталі fmtv.com.ua не припиняється ні на хвилину. Живи в моем сердце, живи, живи.
співачка Оксі в перервах між своїм туром по Україні встигає в кліпах знятися і випускати нові пісні. Непросте життя в артистки і завжди потрібно дуже багато працювати. За таку працездатність і любов до музики шанувальники її таланту і віддячили співачці кількістю голосів. 5-те місце. Only. Only FM TV.